Система роботи військових комісаріатів переходить на новий формат. Установи перетворять на центри комплектування та соціальної підтримки з метою підвищити якість обслуговування населення. З 1 листопада комісаріати Чернігівської, Дніпропетровської, Одеської і Рівненської областей перейдуть на тестовий режим за новим принципом роботи, що передбачає надання широкого спектру адміністративних послуг. Зокрема, це питання щодо військового обліку, надання соціальних пільг і гарантій відповідним категоріям населення, а ще доступ громадян до єдиного реєстру військовозобов'язаних. З нового року на Дніпропетровщині вже на повну силу будуть працювати такі центри. Наступного року, після оцінки результатів роботи в тестовому режимі вже на території 4 областей, прогнозується перехід і планується перехід в усіх областях України саме на такий принцип роботи. І військові комісаріати в своїй діяльності підуть в минуле, і ми почнемо працювати за стандартами, європейськими стандартами адміністративних державних установ, що надають населенню адміністративні послуги.